Цикало выйдет с сессии областной рады. Интересно. А что вы несете, Геннадий Анатольевич? Зарплату несу. А кто именно вам ее так? Я думаю, вы догадаетесь трех раз. Тяжелая. Вот до цього часу помилялись. Він казали, що Удовиченко фінансує, а виявили зовсім інші люди. Бачите? Ну, удачі вам. Що, ви мене підстерігаєте чи що?